Зелені – символи єднання. У Кропивницькому розмістили 10 ялинок на знак солідарності з містами, які найбільше постраждали внаслідок навал рашистів. Волновахи, Гостомеля, Охтирки, Миколаєва, Чернігова, Харкова, Херсона, Ірпеня, Маріуполя та Бучі. Ще дві присвячені волонтерам та українській армії. Разом прикрасити новорічні дерева зібралися містяни, вимушені переселенці, військові та волонтерська спільнота. Як усе було, бачив Володимир Іванченко. Від ідеї встановлювати головну новорічну ялинку в Кропивницькому цьогоріч влада відмовилася. Проте замість однієї великої буде 12 маленьких. З думками, щоб швидше скінчилася війна, Іван Петрович прикрашає ялинку на честь міста Охтирка. Після 24 лютого воно одне з перших прийняло на себе удар російських загарбників. Новорічне дерево декорує в біло-зелених кольорах, щоб нагадувало герб міста-героя. Ми знаємо, що це місто нафтовидобувників. Там гарне українське місто, яке, на жаль, постраждало під час війни. От щоб якось вшанувати його, ми і прикрашаємо цю ялинку. Пані Ірина з донечкою Настею тим часом наряджають іграшками ялинку, що символізує їхній рідний Маріуполь. Покинути домівку родині довелося в квітні. Війна розлучила з рідними, а ворожі снаряди вщент знищили квартиру. Жінка переконана, після перемоги все відбудують. А зараз відібрати в її доньки дитинство і відчуття свята москалям не дозволить, каже пані Ірина. У нас щороку вдома була ялинка і новомодний Дід Мороз. Драмтеатр був, новорічні свята там були для дітей, тому ялинка святковий настрій все ж створює. Дарина теж вимушено змінила прописку. З містечка Курахове переїхала в Кропивницький у вересні, коли почалися жорстокі бої за Донбас. Ялинку на честь ЗСУ дівчина оздоблює паперовими янголами. Вірить, що оберігатимуть наших воїнів від ворожих куль та допоможуть перемогти росіян. Я впевнена, що ЗСУ відіб'ють цих рашистів, цих орків, цих клятих, просто ненавиджу їх. І я думаю, що вони відіб'ють, я впевнена в цьому і скоро я повернусь додому. Я дуже вдячна їм, що вони боронять нашу землю, і я думаю, що ось це якийсь маленький, вони дадуть їм якусь маленьку емоцію, що ми прикрашали на честь їх, що вони якось посміхнуться і буде якось тепліше на душі, що ми про них пам'ятаємо і завжди дуже віримо в них. Пані Тетяна з когорти волонтерів. Коли запропонували нарядити ялинку на честь українських добровольців, які підтримують армію, залюбки погодилась. Для декору зеленої красуні її волонтерська організація обрала червоно-чорні кольори. Я думаю, що червоне – це, я б два значення йому зараз би дала. Ну, по-перше, це дійсно ціна, якою нам дається перемога – це кров. Але це і цвіт життя червоний, це і квіти, які розквітнуть обов'язково. Ну і чорний колір, по-перше, колір пам'яті. Ми не забудемо цього. Новорічні дерева за бюджетний кошт не купували. Із власної садиби їх надав голова Кіровоградської ОВА Андрій Райкович. Крім іграшок та кульок, кожну ялинку обмотали світлодіодними гірляндами. Щоб не перевантажувати енергосистему, ілюмінація працюватиме від генераторів. Вмикатимуть її щодня з 17 до 20 години. Дітей для дорослих також потрібно, щоб новорічний настрій панував, потрібно, щоб новорічні мрії загадувати. Тому хай ці ялинки символізують нашу єдність, велику єдність українського народу. І хай Господь Бог нам допоможе здолати ворога і збудувати щасливу, незалежну, вільну державу. Урочисто вогні на ялинках запалять в День Святого Миколая, повідомила місцева влада. А демонтують новорічні саджанці не раніше 8 січня, щоб, бодай трохи, помилувати очі містян та переселенців. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда» тут.